Від щирого серця вітаємо вас з Пасхою Христовою. І бажаємо, щоб в вашому серці завжди залишалась радість і спокій душі. Нехай до вашої оселі прийде здоров'я, любов, щастя та добробут. Душа нехай світлішою стає, серце пламініє любов'ю, а помисли стануть щирими та добрими. Світле свято Воскресіння – це день, коли неможливе може стати дійсністю. Тому не переставайте вірити. Святом вас! Христос воскрес! Воістину воскрес! Зустрічаєм свято Великодня, в синім небі світиться зоря. Сяє Пасха мами на долонях, на всеножну йти уже пора. Сяють очі.